Ja, tasti. Pak se ja zašao sa Spective. Uključaju Rack. Sve opisla recording. Stavljaju pras rakunok. I zara bude stranka. Значит, ты удачно будешь стримить. Все, майки, мы с тобой в эфире. Все записывается. Все работает. Тут же рахунок даже 3-0, 2-0, у геймі не тащить. Походу, пистолетка була їхня. Кнайфони тоже вроде виграли, бо остались за КТ. За защиту. Ну, карта пацанів. На ней вже багато раз грали і багато раз вигравали. Так що, думаю, що буде третя карта. Так, зараз ми ще напишемо Петровичу. Щоб він хуче конектився. Алло. О, є наш Петрович. Гра почалася, у нас просто Петрович нет впав, короче, і сталася катавасія. Сліплять. Стабільний щось. Мейкер зламано буде, да? Ну, як хоче. В принципі, тут фаст кути йдуть, їх вже розгромили так прикольно. Остаються. А на дамку, дайте мені дамку. Нема, походу кукнути, бо майк було кукнутою. То що я буду коментувати з вами? Тут опять хвилин. Тащи. Що ж тут казати? Скоро. Завжди як не люди. Ладно, то я тоді відключаюся, ви собі стрімте. Ну ладно, тоді, короче, давай я просто включу музику, бля, я тобі показую, що граю. Я тоже коментувати не особо хочу, зараз Корель йде на встречу, то ми не підемо на встречу до нього. Ну, як хочеш, давай. Давайте. Сьогодні у нас буде музичний вечір. Зараз я включу щось інтересне. Пишіть в чат, заказуйте музику. Пока будемо слухати те, що хочу я, а потім те, що закажете ви. Так, зараз я тикну кнопку «Сапеха». Потирайте. Покрутачки для першого замовлення. Сексуальний пляж. Картешки пішла, бо я заказа. Власники теж хто коментував. Коментувати мав я і Петрович, Павгульський Петрович. Так як Коля відказався тікнути свою думку, щоб відключилась наша, на яку ми зможемо зайти і прокоментувати. Дану будівлю так сильно не хватає. Будемо слухати музику і дивитися на драги пацанів. Дайте рахунку покладу. Ну, короче,
подкаст такий прикол, типа на сервері не вистачає місця для двох коментаторів. Типа, стоїть Демко Коре, а чувак за другу Демку не пускає. Я от до нього пишу, типа, чувак, кіпні типа Демку. Щоб прийшла типа наша з відкритими портами, щоб не йдуть по нам депутати, що ми могли сконати, і Петровичу не нормально коментувати тут, так як Петрович не бачить, ну типа що робиться на цьому, він здається по стрімі.